Зруйновані будинки, двоповерхівки та магазини. Такий вигляд має селище Велика Новосілка. Екіпаж поліції «Білий Янгол» разом з волонтерами на броньованому автомобілі в'їжджають в селище з гуманітарною допомогою для місцевих жителів, які попри постійні обстріли залишаються там. Дуже моторошно бачити той населений пункт, який ти бачив, коли він процвітав. І дуже неприємно розуміти, що зараз цей населений пункт непридатний для життя. Наразі у селищі проживає близько 300 людей. Автомобіль поліцейських зупиняється на подвір'ї місцевих жителів. Обстановка, ну, весела. Постійно обстрілюють, да? Да. Прячемося. А де хоч прячетесь? А де підйдеться? Коли де застанеть, там і падаємо. Луплять і луплять. Спрашується, чого лупить. У селищі залишився один магазин. Електропостачання немає понад рік. Найбільше люди чекають на хліб, який привозять поліцейські. Місцеві збираються у центрі, туди й доставляють допомогу. Хліб та продукти цього разу – гігієнічні набори. Я ось це тривіжу, щоб положити, бо я не змогу поїсти. Мені спасибо, що хоч сказали, що там моющі. Кажу, пойду, попрошу, щоб хоч помити. Волонтери пакують жінці хліб та продукти. Пенсіонерка від евакуації відмовляється. У мене син, він больний. А ми з сином заберемо. Він болить в другій групі. Він не поїде. Я із-за нього осталась. Я, може бути, би в початку війни поїхала. Страшно. Очень страшно. Но я ж на своїй землі живу. Я не на чужой. Это, конечно, это моя земля. У населеному пункті залишились переважно літні люди. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.